У Прилуках триває грейдерування та підсипка ґрунтових доріг. Станом на 14 липня роботи зосередилися у Заудаївському мікрорайоні. Виконують їх працівники комунального підприємства «Послуга». Сьогодні проводимо грейдерування і підсипку вулиці Тургенєва, Заудаївський мікрорайон. Будемо підсипати вулицю Фабричну від Тургенєва до Боброва. І наразі проведено завіз підсипкового матеріалу на селище Будмаш мікрорайон. Там роботи будемо розпочинати завтра. Для підсипки та грейдерування вулиць Тургенєва та Фабрична послугою завезено близько 60 тонн щебеню, який за допомогою трактора розсипають та розрівнюють вздовж вулично-шляхової мережі мікрорайону. За роботами ж пильно спостерігають мешканці, для яких величезні калюжі та бруд вже звична картина. Скільки я существую? 55 років. Оце було калюже по коліна, сніг у копийці, щоб, ну це взагалі, це побачили світ. Спасіба Ользі Михайлівні і Вірі Ніколаївні, теж всі безпокояться. Я щаслива, дай Бог мені ще годів 10 пожити, внучку замуж віддати, і хай буде дорога хороша. Спасіба, спасіба всім. Контролюють за процесом і голова комітету самоорганізації населення Заудаївського мікрорайону і депутати. Адже до них регулярно звертаються мешканці із проханням про відновлення дорожнього полотна. Ми вже не один рік тут підсипаємо, але, на жаль, тут такий складний ґрунт, що постійно болотиста місцевість, куди постійно просідає, розбиваються ями. Тому, дякуючи міському голові, дякуючи заміснику, директору комунального підприємства, їхнім працівникам, до мене особисто неодноразово зверталися, як до депутата, до голови відділу самоорганізації. Вулиця Тургенєва, кусочок вулиці Фабричної, це від Тургенєва і до Боброва, це в нас, можна сказати, всередині мікрорайону основні дороги. А по сьогоднішній час вони були вкрай незадовільному стані. Неодноразово до мене зверталися мешканці мікрорайону. Та і я сама тут проживаю і бачила, скільки незручностей приносили оці ями, які по вулиці Тургенєва. Я звернулася до міського голови, до заступника міського голови Котляра Руслана Павловича. І на сьогодні ми, ну, можна сказати, у нас свято, ми задоволені, в нас підсипається, зроблено грейдерування і підсипається дорога. Попри те, що кожного року на ґрунтових дорогах Заудаївського мікрорайону проводиться грейдерування та підсипка, мешканці все ж не перестають мріяти про асфальтовану вулично-шляхову мережу. Підсипають, да, і чистять дорогу, що можна сказати? Да, чистять. Працюють. Ну, якби її зробити по всіх технологіях, як отак от сипають такий асфальт, тоді вона буде і дорога держати. Завершити ж грейдерування та підсипку ґрунтових доріг у Заудаївському мікрорайоні працівники послуги планують до кінця робочого дня. Далі на черзі на грейдерування та підсипку мікрорайон Рокитного.